Угорщина плідно співпрацює із Україною та Закарпаттям, зокрема, вже не перший рік. Країна-сусідка активно допомагає не тільки етнічним угорцям Закарпаття, а й українцям, які тут проживають. Із 2015 року координує співпрацю Угорщини із Україною Іштванграже, як уповноважений уряду Угорщини. За словами угорського чиновника, Закарпаття і надалі може розраховувати на допомогу країни-сусідки. Черговий гуманітарний вантаж у наш край відправлять уже найближчим часом. Цього тижня ми плануємо відправити за допомогою пана Москаля чергову медичну допомогу на Закарпаття із Баварії на суму 2 мільйони євро. Також за кілька днів українських сімейних лікарів чекають у Будапешті, де їм розкажуть та покажуть, як працюють їх колеги в Угорщині, що на практиці означає медичне страхування, та як надають базові медичні послуги їх закордонні колеги. Протягом наступного року ми плануємо за оснащенням усі амбулаторії Закарпаття, де проживає угорськомовне населення, наблизити до такого рівня, як працюють зараз сімейні лікарі в Угорщині. З боку угорського уряду це означає зобов'язання на 300 мільйонів форентів. Ми дуже сподіваємося, що українська влада зможе підняти технічний рівень усіх амбулаторій в Україні до такого рівня. Підтримують угорці не тільки наших лікарів, але і педагогів. 15 тисяч угорськомовних вчителів Закарпаття отримують непогану одноразову фінансову допомогу, яку цього року планують підвищити на 80%. Якщо досі угорськомовні вчителі отримували 180 тисяч форентів одноразової допомоги, то зараз ця сума становитиме 270 тисяч, із яких, звісно, педагоги сплатять українські податки. Розповів дипломат і про проблему закарпатського сміття, що систематично потрапляє в Угорщину. На тисі в Угорщині є величезна гребля. Останній раз тут зупинилося 2430 метрів кубічних пластикового сміття. Важко сказати, скільки каміонів були завантажені непотребом. І 85% етикеток на тих були українськими. Наразі ми знаємо, що на Закарпатті щонайменше 3 мільйони тонн відходів знаходиться на 250 несанкціонованих смітниках. І ця проблема нас серйозно непокоїть. Турбує Угорщину і те, що у нас немає системи очистки стічних вод, і всі нечистоти потрапляють одразу в Тису. В рамках програми ми плануємо зробити систему очистки стічних вод в місті Берегово. Також плануємо побудувати сміттєпереробні заводи на Закарпатті. І, звичайно, в рамках цієї допомоги виділити 50 мільйонів форентів. Нагадав Іштванграже на зустрічі з українськими журналістами і про Берегівську об'їзну, на яку Угорщина передбачила виділити 50 мільйонів євро. Інвестиційних проєктів на допомогу Закарпаттю в Угорщині чимало, зокрема і на підтримку підприємництва. На наступні 5 років планують виділити 32 мільярди форентів. І серед країн Вишеградської четвірки ця держава найбільше допомагає саме Україні. Угорські урядовці кажуть, їхня підтримка спрямована на підвищення рівня закордонних, в тому числі і закарпатських угорців, з метою, аби ті залишалися жити і працювати на рідній землі, а не виїжджали за кордон. Тим більше наголошують, що зараз мають можливість це робити, адже їхня економіка на підйомі і рівень виробництва ВВП у цій країні, яка в кілька разів менша територіально, за кількістю населення та за ресурсами, перевищив українські показники.